жінка, бачите, користувалася ліфтом, і якраз в цей час було відключення електроенергії. Тому, якби вона дотримувалася рекомендацій, то вона б не втратила півгодини часу, просидівши в кабіні ліфт. Але все закінчилося добре, механіки приїхали вчасно, її дістали. Живемо далі. Перше і головне правило, коли ви опинились у пасті ліфту – не панікуйте. Страх може лише погіршити ситуацію, тому для початку варто заспокоїтись. Не натискайте всі кнопки підряд та не намагайтесь відкрити двері кабіни самостійно. Саме головне – це те, що вести себе спокійно, якщо вже попали в таку ситуацію. Не намагатися самостійно вийти з кабіни. Чому? Тому що це чревато тяжкими последствиями, можливо, травми, а може навіть загибелью людини. Якщо у вас клаустрофобія, допоможуть дихальні вправи. Після цього можна починати діяти. Скористайтесь кнопкою виклику диспетчера або ж зателефонуйте у аварійно-рятувальну службу, номер якої має бути вказаний у кабіні ліфту. Ліфтова установка, вона якби питається віддільно від енергопостачання самого дому, тобто віддільна лінія, да? Можливо, буде і працювати диспетчерська зв'язь, тобто переговорне устройство, яке знаходиться в кабіні ліфта. Нерідко при віялових відключеннях мобільний зв'язок та інтернет також не працюють, тож тут залишається погукати сусідів та попросити їх викликати рятувальників. Коли усіх інструкцій дотримано, присядьте на підлогу, зайнявши зручне положення, та чекайте на визволення. Сидіти кілька годин у замкненому просторі мало хто хоче, тож намагайтесь уникати таких ситуацій. Для цього не користуйтесь ліфтом за 30-40 хвилин до планового знеструмлення будинку. Ліпше піднятись сходами. Також при віялових відключеннях не забувайте про сусідів та обов'язково перевіряйте, чи немає когось у кабіні ліфту. Бережіть себе та своїх близьких. Анастасія Ісаєва, Сергій Приходько, телеканал «Київ».